Нацполіція припинила діяльність організованої злочинної групи, яка торгувала автомобілями для ЗСУ. Зловмисники зареєстрували благодійну організацію, на цій підставі оформлювали документи, за якими виїжджали за кордон. А там отримували автомобілі від благодійних фондів як гуманітарну допомогу. Тільки віддавати машини нашим військовим підозрювані не збиралися. Поліцейські встановили, що на територію України було ввезено 135 автомобілів з метою подальшої реалізації для власного збагачення. Зловмисникам загрожує до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Організатором схеми був мешканець Дніпра. Його спільники торгували автомобілями також на території Львівської та Івано-Франківської областей. Зараз підозрювані очікують на обрання запобіжного заходу.